Вітаю вас, шановні мешканці Володарщини. Сьогодні вам хочу нагадати основні правила при використанні газового обладнання. Газові прилади потрібно зберігати у робочому, чистому стані. Не допускати до них дітей дошкільного віку, осіб, які не пройшли інструктаж, та осіб у нетверезому стані. Перед увімкненням приладів необхідно провітрити приміщення, а при їх роботі відкрити квартирки або фрамуги. Після користування газовими приладами закрити крани на ньому та газопроводі і закрити вентиль газового балону. При появі запаху негайно припинити користування газовим приладом, закрити крани на ньому, не запалювати вогонь, не палити, не вмикати світло, не користуватись електроприладами, терміново сповістити газову аварійну службу за номером 104. Також забороняється залишати газові прилади, працюючі без нагляду. І пам'ятайте, ваша відповідальність в ваших руках. Дякую за увагу.